Ну, давайте почнемо з того, що ми здійснили понад 7 тисяч ударів по території Російської Федерації за минулий рік. І це ми кажемо про діпстрайковські дрони, які можуть працювати на глибину там понад 2000 кілометрів і нести, причому корисне навантаження набагато більше, ніж може нести той самий шахет. Тому насправді я би зазначив, що спроможності України в цьому напрямку суттєво покращились. І знов таки це завдяки приватним компаніям, які залучені були до цього процесу. Треба розуміти, що Сполучені Штати зацікавлені в таких технологіях, тому що вони бачать, як реально можна втілити ідею створення роботизованої техніки, коли не буде воювати особовий склад, а коли буде воювати безпосередньо роботизована техніка. Знов таки треба зрозуміти, що і це стосується в першу чергу і самі Сполучені Штати, тому що якщо ми покажемо про використання роботів, безпілотників, наземних роботизованих комплексів, якщо ми кажемо високотехнологічну зброю, навіть ті ж самі засоби радіоелектронної боротьби, які нам дозволяють не тільки створювати, унеможливити роботу, наприклад, ворожих безпілотних систем, але і створювати імітації певні. Це суттєво може вплинути на ті стандарти НАТО, стратегічні стандарти, які використовуються зараз в країнах НАТО. Чому? Тому що тут змінюються підходи до використання певних доктрин, які обмежували, наприклад, роботу по певним напрямкам. Знову таки треба зрозуміти, що штучний інтелект буде потребувати теж суттєвого врегулювання щодо застосування. На якому етапі буде дозвіл у цієї зброї працювати в автоматичному режимі? Чи це просто допомога військовим для того, щоб бути більш влучним, більш вправним, чи це все ж таки повне виконання задачі, коли вплоть до знищення будь-якої цілі? Тому я думаю, що передусім, на жаль, Сполучені Штати використовували це для власного досвіду, але з цього користь ми теж отримали, тому що ми змогли суттєво просунутися в цьому напрямку щодо розвитку безпілотних систем, але знов таки хочу наголосити, що суттєвим рушієм розвитку цих систем в Україні були приватні компанії, які інколи навіть шукали свої можливі інвестиції для того, щоб просуватися потужно вперед, як би мовити. Толь, про рой дронів, про інновації, які стануть вже наявними і, давайте так, звичними, можливо, та у 25-му році, а потім трошечки розлогіше про штучний інтелект. Ну, якщо ми кажемо про рой дронів, то треба зрозуміти, що ми не можемо використовувати, ми не використовуємо особовий склад. Точніше, я би сказав, що не потрібно використовувати особовий склад на лінії боєзіткнення, але при цьому треба зрозуміти, що на даному етапі, поки ми зараз, як ми зараз працюємо більшістю роботизованою технікою, то це на одну роботизовану техніку є один пілот-оператор. Знов таки треба зрозуміти, що є потреба в керуванні, наприклад, 5-10 системами за рахунок одного оператора, коли він задає задачу. Той же самий стратегічний стандарт НАТО, Mission Commander, коли ставиться задача на виконання якоїсь бойової задачі, і безпосередньо військовий сам вирішує, як йому діяти в цій або іншій ситуації, але притримується певних доктрин, як він може працювати. Тут виходимо з того ж самого, що ми маємо, наприклад, 20 систем роботизованих наземних, маємо 20 систем, наприклад, роботизованих повітряних, розвідувальні дрони, і все це працює в автоматичному режимі, тобто відслідковує лінію боєзіткнення, щоб не було просування з боку ворога, або у випадку наступу, наприклад, проводить певні дії щодо мінування, щодо удару по ворожих територіях, тобто відволікання ворожих позицій. Тому це все можливо за рахунок штучного інтелекту, який суттєво посилює наші спроможності. Тому що головна задача зараз – це спростити, щоб було набагато ефективніше використання цих засобів, але при цьому ми кажемо про те, що це міг військовий оператор, який би там отримав підготовку там протягом 6 місяців, наприклад, і може вправно вже працювати з цим набором техніки, тому що теж працює по певним алгоритмам, але ж навтаки, щоб до цього дойти, треба суттєво зміни, суттєвий підхід до виконання цих задач, тому що ми кажемо про те, що тут зовсім новий підход виконання бойових задач, і у нас на шаховій дошці замість особового складу у нас роботизована техніка. І знов таки, повертаючись до основного питання, це збір аналітики з лінії боєзіткнення, тому що зараз активно йде промова про те, що треба створювати
технологічну ставку. Я наголошую на тому, що вона потрібна виключно у випадку, якщо буде якісний аналітичний центр, який буде обробляти все те, що відбувається на лінії боєзіткнення. Тому що насправді у нас є дуже багато матеріалу, які ми могли б опрацювати і вже мати певні результати застосування певних роботизованих систем, що дозволить сформувати якісну потребу з боку сил оборони. Держава розглядає цю потребу і шукає фінансування за рахунок або власних коштів, або за рахунок знов таки західної допомоги, або за рахунок заморожених російських коштів. І далі вже ця потреба з чітким технічним завданням повертається до виробників, які забезпечують це силами оборони. Спасибі от за це роз'яснення, і я не можу з вами не торкнутися ще однієї теми. На сам фінал, Толі, Україна сьогодні вшановує пам'ять захисників Донецького аеропорту. Оборона литовища тривала 242 дні з травня 14 по січень 15 року. Захисників за їх героїзм та витримку прозвали кіборгами. Найзапекліші бої припадають на січень 15 року. 17 січня військові відбили в російських бойовиків частину території аеропорту, завдавши їм втрат. Та 20 січня 15 окупанти підірвали колони, які тримали перекриття аеропорту. Саме 20 січня зафіксовано найбільше втрати серед українських захисників під час оборони литовища. Люди витримали, не витримав бетон. Толю, ну якщо можна, хвилиночку ваших спогадів. Насправді тут треба зазначити, що війна вже 11-й рік. Це дуже важливо зрозуміти, тому що насправді є низка опущених моментів, які треба нам суттєво і швидко наздоганяти. Зрозуміло, що вкотре наголошую, що не треба очікувати від Сполучених Штатів, від Європи. Ніхто, крім нас, цього ворога не здолає. І навіть по цій допомозі з боку наших західних партнерів, знов таки хочу наголосити, що більш рушієм є наші військові, наші волонтери і наші інженери, які допомагають нам створювати надійну зброю, які забезпечують і шукають гроші для того, щоб її закупити. І наші військові, які роблять насправді потужні дива, протистоючи такому ворогу, як Російська Федерація. Заступник генерального директора компанії «За виробництво засобів радіоелектронної боротьби», експерт з авіації Анатолій Храпчинський. Толі, спасибі велике за те, що знаходите час і можливість бути з нами.